Я хочу пропонувати вам попрацювати з рекламою. Хто бачив рекламу? Що таке реклама? Хто? Об'ява, Ваня? Об'ява об чим-небудь. Які реклами ви бачили? Ягор, яку рекламу бачив? Я бачу рекламу про магазини. Магазини рекламують. Кирил, будь ласка. Я бачу рекламу про фільми, які Розные цікаві фільми рекламують. которые будут в сколько-то годин. Так, чудовно. Захар. Я вижу рекламу. Бачу рекламу Про автомобиль. про автомобілі. Чудовно. Я посильно. Ну, Максим ще приймає. Я бачу рекламу Ну, животных. про живьом. Чудовно. Навошта нам прапануюць вось гэтыя рэкламы? Для чаго яна? Женя, калі ласка. Каб мы? Рэклама гэта добра або не надта добра? Уладзік. Рекламы добрые, потому что там людям советуют, что, например, купить. Так, даюць нейкія парады, што можна набыць. Чизбургер гэты не трэба табе. Навошта мне гэты чизбургер? Бульбуё, дзе жадаеш аддаць. Так, забирай. Гэты напиток не хочаш ты. Не, пепси, усё-таки хочу. Не хочаш. Хочу. Не хочаш. Пі пепсі. Збяры 15 зорак на накрыўках і атрымай суперфутболку пераможцы імперыі зла. Пра што была гэта рэклама? Што нам рэкламавалі? Арсеній, калі ласка. Напиток Пепси. Напітак Пепсі. Усе згодныя ці не? Рома, чаму ты не згодны? Рэкламавалі футболку. Рома, убач, а чаго? Гэта рэклама нас заклікае. Да чаго яна нас заклікае? Так? Папярэджвае? Атрымаеш? Так. Каго мы ўбачылі ў рэкламе? Янка? Гэта былі, мусіць, звёздныя, зорныя на беларускай мове. Успомнім назвы, як перакладзем. Зорныя войны. Гэта быў хто? Яшчэ раз? Мы разабраліся з вами, што нам рэкламуюць Пепсі. І зараз паспрабуем разабрацца, што ж карыснага было ў гэтай рэкламе, навошта нам патрэбная Пепсі і чаму яна нас заклікае. Так? Да, Пепсі. Працуйте, працуйте. На белорусской мове только не забывайте. Страўнік на беларускай мове. Пепси не корыстно тем, что Тым, што? ён Шкодзіць. стравник, Так. вельмі солодкая вода, там занадто шмат кислород. Кислот.
могут разъесть страуни. Так, цудовно. Корисно, тому що Хто трималося у вас? Пепсі – це напиток, який не дозволено в США або в Америці. І Пепсі... Ну, я от навіть не ведаю, це правда. Це правда. Так, добре. Далі. Для справників це шкодно, тому що він як Кока-Кола, а Кока-Кола шкодна. Ви зараз поглядите, ось я від вас почула, я ще раз підведу виник тому, що ви сказали, що некорисно для стравника, болить горло від пепсі, що вельми калорійне. Дівчата нам сказали, що вона вельми солодка. Десь після того, як ви проаналізували цю рекламу, який ми виник можемо підвести? Все ж таки, ми б зараз з вами пепсі купили, ці, може, вже не купили, ці задумалися, можете покупати нам, ці ні. Янка? Я покупала, тому що надо школьне, у некоторых країнах навіть заборонено. Так, добре. Мы отримаем, если вы много пепси покупать, мы отримаем футболку. Ага. Чи правильно я вас зрозуміла, що ви б купили пепсі із-за того, щоб набити собі неяку цудовну майку? Так чи ні? Женя? Я не лучше просто вместо этого много На білоруському. Замість. замес перешла пепси, можно купить футболку, и еще лучше майку в магазине. Так, ці переконалися ми зараз у тим з вами, що ця реклама не вельми корисна для нас з вами. Потому что я сказала, пойти за майкой, но надо будет долго выбирать. Так, ага, Захар скаже об тим, що він би купив пепсі, щоб не вибирати собі майку, а вже б забрав ту, яку б йому пропонувала компанія Пепсі. Так. Кайлас, Арсеній, ваша реклама. Не треба покупати пепсі. Це шкодно для здоров'я. Так. Замест пепси можно купить сок. Любила пепси, потому что можно было купить некую корыстную вещь, потому что ее можно использовать, Використовувати. використовувати вельми довго, а пепси вельми некорыстная для здоровья и можно получить Отримати диабет. діабет. Добре, дякую. Супер пепсі. Я б не набивав, тому що занадто шкодно, а ліпше набив майку.